Приблизно 33-35 людей, які залишилися. Було, на мою думку, абсолютно незрозуміле рішення міської влади міста Дніпро. Причому я так і не зміг розібратися, чиє саме це було рішення. То, що мер від цього рішення відкрестився згодом. Значить, але вони вирішили, що людей цих не можна відпускати по домам. Ми були за те, щоб всі люди, яких немає симптомів, які пройшли карантинні процедури, щоб вони знаходилися в режимі самоізоляції вдома. Передусім, треба розуміти, що це компетенція санепідемічної станції. Це не є, багато хто думає, що це компетенція мера, чи це компетенція губернатора, чи це компетенція навіть лікарів. Це не зовсім так. Першу скрипку в цьому питанні в регламенті грає обласна санітарно-епідеміологічна станція. Це вона забезпечена лабораторією, вона забезпечена тестами, вона визначає режим знаходження людей. Медики тут грають другу вже роль, а вже органи місцевого самоврядування, взагалі це допоміжні органи в цьому питанні. Тому, ще раз хочу підкреслити, перше рішення обласної санітарно-епідеміологічної епідеміологічної станції було відправити всіх людей, які не мають симптомів, в нашій групі жодна людина не мала симптомів, по домам в режим самоізоляції. Це абсолютно достатня міра для того, для тієї ситуації, яку ми мали. Ми забрали людей.